Колись був такий Станіславський, і у нього є відома теза «Не вірю». Не вірю. Я вам зачитаю. А це держсекретар США Блінкен. Ми віддані тому, щоб Україна виграла війну, і ми показали це підтримкою, яку надавали ми та багато інших країн. Ми не заохочуємо та не робимо можливими удари за межами України. Але Україна, як я і казав раніше, має ухвалювати власні рішення щодо найкращого способу ефективно захиститись. Ми подбаємо про те, щоб в Україні було необхідне для цього обладнання. Ну, не вірю. Чому? Вчора була інформація про те, що Україна отримувала, надіслала чи щось там таке запит на дозвіл використовувати цю зброю за межами. І нібито цього дозволу не надали. Тому не вірю. Ну і оце, що ми подбаємо про те, щоб в Україні було необхідне для цього обладнання. Для чого? Обладнання для чого? Я ще 2 роки тому записав відео, в якому стверджував, що нам будуть давати зброю для війни, але ніяк не для перемоги і ніяк не для завершення. Минуло 2 роки, і тепер вже всі українці, напевно, зрозуміли, що нам дають зброю дозовано. Дозовано. Для того, щоб війна продовжувалась, але не могла бути завершеною. Чому так стається? Можна тільки здогадуватись. Одна з причин цьому, мені здається, це в побоюваннях, безкінечних побоюваннях НАТО, як би гірше не було їм. На нас їм байдуже. Ось це те, що я бачу за останні 2 роки. На нас їм байдуже.